Напередодні Миколая, страйки, купівля на 100 гривень та допомога тим, хто потребує. В ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні наші журналісти розкажуть про таке. Небезпечне нефінансування. Ціна питання – 400 мільйонів. Страйкують. Так і не дочекались. Ні маршрутки, ні виплат. Купити за сотню. Наповнення кошика. Голос народу. Чого чекаємо від медицини? Очікування дива. Миколай для дітей. Також сьогодні про децентралізаційні процеси, що тривають. Про те, чому ліквідаторів згадують лише двічі на рік. Про ймовірність нової магістралі, про що говорили місцеві депутати. І, схоже, тема безвізу перетворюється на інтригу, але вже, очевидно, без відповіді. Прогнозовану дату розгляду для України безвізового режиму прибрали з сайту Європарламенту. Раніше цю дату кілька разів переносили. Щоп'ятницю орієнтовну дату слухання прописали на 3 квітня 2017 року, та тепер вона теж зникла. У прес-службі Європарламенту заявили, голосування Європарламенту щодо затвердження лібералізації візового режиму з ЄС для українців не було відтерміновано до квітня 2017-го, а дата насправді це була помилкова. Питання без візу поки відкрите, хоч на цьому тижні Європарламент і проголосував за законопроект щодо впровадження механізму призупинення безвізового режиму ЄС з третіми країнами. Запроваджуючи новий безвізовий запобіжник, ЄС передбачив можливість призупинити дію безвізу в разі, якщо країна зробить розворот у реформах. Не дозволити перетворити Карпати на сировинний придаток. Депутати Рахівської міської ради на сесії 12 грудня 2016 року теж ухвалили текст звернення та направили його до Верховної ради, президента та прем'єр-міністра. Мова про те, що мораторій на вивезення лісу-кругляку має тривати і надалі. Нагадаю, одна з вимог Євросоюзу для надання чергового траншу макроекономічної допомоги в 600 мільйонів євро – скасування заборони на вивезення необробленої деревини. У зверненні йдеться, що депутати Рахівської міської ради виступають проти використання України Карпат як сировинного придатку. Вони переконані, що паводки, які мало не щороку завдають шкоди, в тому числі і Рахівщині, є наслідком варварського лісокористування. Тим часом дія мораторію на вивіз лісу-кругляку дала поштовх для розвитку підприємств деревообробної галузі Закарпаття, створення та збільшення кількості робочих місць, а також збільшення відрахувань податків до бюджетів усіх рівнів. На Закарпатті досі існує загроза повені. З 2007 року програма протипаводкового захисту басейнів річки Тиса не фінансується. Частина області під постійною загрозою через те, що на багатьох ділянках річок просто відсутні або ж зруйновані берегоукріплення. Світлана Комлєва далі про те, якою може стати потенційна небезпека. Цю ділянку річки Тиса можна бачити як з українського боку, так і з румунського. Власне, по ній проходить державна лінія кордону. Береги від повені тут захищені. Та вже кількома кілометрами вище ріка в разі різкого підняття рівня може наробити лиха. Зараз ми знаходимося в районі 259-го знака в місті Тячів. На даному участку такої сильних проблем нема. Проблеми у нас починаються нижче, в районі 263-го погранзнака, оскільки там є можливість перелива при паводку виходу річки Тиси з берегів і перекриє дорогу, яка сполучує Тячів із подальшими населеними пунктами, тобто Мукачево-Рогатин трасу. Наші партнери і сусіди з своєї сторони захистили свої береги, і нам також потрібно захистити, потрібно цей участок захистити берегоукріплення. У випадку повені вода перш за все виліться на дорогу державного значення Мукачево-Рогатин. Підразу за Тячевом на автотрасі є місток через потік. Поруч ним і знаходиться найнебезпечніша ділянка. Про наслідки, які може принести велика вода, можна лише здогадуватись. Асфальт наймовірніше зруйнує течія. Може бути пошкоджена і залізничне полотно. Там невеличкий потічок тільта впадає в Тису. От починаючи від тільти і закінчуючи мостом, який є зруйнований в сторону румунської сторони, от там треба побудувати кусочок дамби. Зараз жодної небезпеки тут немає, та якщо раптом різко потепліє, а на зміну снігам прийдуть дощі, ситуація може стати критичною. І дуже потрібно будівництво дамби з боку населеного пункту Бедевлі в сторону Рахова, де впадає потічок так звана тільта в Тису, там дуже зруйновано, абсолютно, можемо казати, відсутня дамба. В цьому році ми прийняли програму
по будівництву дамби і виділили 400 тисяч з бюджету, які не були використані, тому що це було якби співфінансування з нашого міського бюджету, і плюс держава мала виділити 90%, а ми 10%. Гроші не використали, тому що держава не виділила ні копійки. У наступному році в Тячівській об'єднаній громаді знову планують закласти кошти на берегоукріплення. Сподіваються на те, що держава зі свого боку все ж виділить необхідну суму. Та зважаючи на те, що навіть виконані підрядником роботи з берегоукріплення на окремих ділянках тячівських річок досі не профінансовані, надії на це мало. Це проходження 15 паводка 20 листопада, що був 15-го року, були виконані першочергові аварійні роботи в селах Руська Мокра, Калини, Нересниця і Біловарці. На даний момент не залишилася заборгованість за державою перед фірмою, яка виконувала ці роботи, близько мільйона гривень. Це по селу Руська Мокра. За словами начальника Тячівського міжрайонного управління водного господарства, лише по Тячівському району 22 небезпечні ділянки. На Рахівщині їх 19. На окремих ділянках потрібно дамби відновлювати, на інших – будувати заново. Маємо проблему зараз, починаючи зверху, починаючи Руська Мокра. Красна маємо проблеми. Маємо в Дубовому, в Калинах, в Нересниці, в Тернові, в Вільхівцях, Тересва зі сторони Тиси також не захищена. В Рахівському районі маємо Косівську поляну, Кобилецьку поляну, Ділове. Перелік цей дуже великий. На відновлення або будівництво у всіх необхідних берегоукріплень в області потрібні десятки, а то й сотні мільйонів гривень. Державну комплексну програму протипаводкового захисту річки Тиса не фінансують вже багато років. Якщо так триватиме і надалі, наслідки для Закарпаття можуть бути плачевні. На Закарпатті необхідно відновити фінансування протипаводкових заходів. Із відповідним депутатським запитом до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана звернувся народний депутат України Василь Петьовка. Починаючи з 2007 року, недофінансування програми комплексного протипаводкового захисту у басейні річки Тиса в Закарпатській області становить близько 400 мільйонів гривень. Останній осінній паводок зрушив суонебезпечні ділянки раніше підтоплених територій. Люди страждають під час підйомів води, адже це призводить до підтоплень населених пунктів та сільськогосподарських угідь, сходжень селевих потоків. До прикладу, тільки у високогірних селах Тячівщини для першочергового будівництва берегоукріплень та проведення робіт з регуляції русла на річці Тересва треба майже 33 мільйони гривень. Народний депутат Василь Петьовка кілька років поспіль звертає увагу уряду на необхідність відновлення фінансування протипаводкової програми Тиса та програми комплексного протипаводкового захисту на Закарпатті на 2006-2015 роки. Хронічне недофінансування програми призводить до багатомільйонних збитків і ставить під загрозу навіть людське життя. Тож із відповідним запитом народний депутат звернувся до прем'єр-міністра України передбачити у бюджеті на 2017 рік кошти на фінансування заходів вказаної протипаводкової програми. Уряд Угорщини профінансує будівництво автодороги. За наслідками реконструкції ділянки шляху Мукачево-Берегово матиме 4 смуги руху вже за 2 роки. Таку ініціативу планують у рамках будівництва об'їзної дороги навколо Берегова. Служба автомобільних доріг Закарпатської області запевняє, що документація готова буде вже в лютому, тому у березні можна оголосити тендер. Взагалі, якщо не буде затримок з фінансуванням робіт, спорудження цього відрізку автошляху можна завершити за 2 місяці. Державне агентство автомобільних доріг України попередньо визначило напрямок нової дороги, що сполучатиме українську трасу М06/Є50 Київ-Чоп та угорську трасу М3 Будапешт-Міредьгази, яке буде проходити через новий контрольно-пропускний пункт Дейда. Раніше повідомляли, що в них є 2 варіанти, як це зробити. Перший варіант – реконструкція та розширення дороги та вже існуючого контрольно-пропускного пункту Лужанка-Берег-Шурань. Дорога, на підході до якого пролягає через щільно забудовані вулиці Берегова. Друге – це будівництво нової дороги та нового КПП «Дейда-Берег-Дород», що на Берегівщині. «Укравтодор» у 2017 році має повністю втілити перший етап спорудження нового автошляху – попереднє проєктування. Головне завдання на наступний рік – розробити підготовчий проєкт, який дозволить визначити складність майбутнього будівництва земельні ділянки, через які пролягатиме дорога та які необхідно буде викупити. Чи вдасться втілити все задумане в життя, побачимо вже року наступного.
поки на міждержавному рівні планують нове сполучення, мукачівцям довелось ходити пішки. В четвер, 15 грудня, у Мукачеві рух громадського транспорту призупинили. З 10 до 16 години міські маршрутні автобуси не їздили. Таким чином перевізники висловили свій протест щодо невиплати компенсації за перевезення інвалідів, пенсіонерів та інших пільговиків. Кажуть, на неодноразові звернення до органів влади різних рівнів реакції не було. А власники маршруток протягом року перевозили пасажирів-пільговиків за свій кошт добросовісно. За 2016 рік їм боргують близько мільйона гривень. Чому склалась така ситуація? Хто повинен компенсувати перевізникам ці кошти? Що з цього приводу кажуть у міській раді та яка є думка самих же пасажирів, дивіться в наступному сюжеті. 17 років поспіль пасажирські перевезення у Мукачеві здійснює Асоціація перевізників міста «Автоперевізник». Люди доїжджають на роботу, додому та по інших потребах з одного кінця міста в другий. Маршрутні таксі їздять часто і систематично. Щодо умов у салонах мукачівських автобусів, то якщо рівнятися на міста-мільйонники, де в громадському транспорті є безкоштовний Wi-Fi та інші зручності, звісно, вони бажають кращого. Але в загальному містяни оцінюють роботу перевізників на задовільно. У вас як пасажирки до них не? Ні. Нет, никакого. Я дуже задоволена, наоборот, я їх уважаю, тому що вони дуже уважають пенсіонери. З окремими водіями-хамами у пасажирів час від часу виникають конфліктні ситуації. Найчастіше у пенсіонерів. Але перевізники кажуть, ніколи не залишали поза увагою звернення громадян і завжди вживали відповідні заходи щодо них. І щодо пенсіонерів, повз яких кермани чи автобусів часто проїжджають, не зупиняючись. Водіїв зі свого боку у цій ситуації можна зрозуміти, адже з початку року приватні підприємці, власники міських маршруток, займаються перевезенням 27 категорій пільговиків за власний кошт. Держава відмовилася фінансувати безкоштовний проїзд пільговиків із січня 2016-го, делегувала таке право органам місцевого самоврядування. Але мукачівським перевізникам із січня цього року ніхто нічого не компенсував. Ілі згода така, щоб не виплачувати просто перевізникам за рік. Хоча сума там десь мільйон, може, мало більше. Мало хто знає, що минулі роки збитки за безкоштовний проїзд пільговиків перевізникам компенсовували частково з державної субвенції, тільки 10% від необхідної суми. А за 2016-й взагалі не сплатили ні копійки. Мали би їм платити. Дійсно, нас багато пенсіонерів і сідають в автобус от день по пів автобуса. І треба, щоб їм платили компенсацію. Не платять її. Пенсіонерів багато, то, звісно, їм треба за то гроші вертати. З січня місяця нам ніхто не заплатив ні копійки. І то повинні платити, згідно законодавства, в повному обсязі, тобто по 4 гривні, якщо тут. А нам давали все время по 65 копійок, і то не хочуть платити. Міська влада каже, нема грошей, сьогодні письмово нас попередили, грошей не є і грошей не буде. Не заложено в бюджеті. Перевізники кажуть, неодноразово зверталися до міської ради з проблемою усно, писали листи, але питання так і застрягло в глухому куті. Тож вирішили влаштувати акцію протесту, щоб привернути увагу влади. Хоча, скоріш за все, і не передбачали, чим все це може обернутися. 15 грудня вони призупинили рух громадського транспорту з 10 до 16 години. Хоча варто підкреслити, що маршрутки у час пік, коли люди йдуть і повертаються з роботи, працювали у звичному режимі. Більшість людей і не знали, що автобуси їздити не будуть, проте перевізників щодо організованої акції протесту підтримували. Звичайно, що нам це дуже неудобно, але я їх підтримую. Я їх підтримую, тому що не можна все скидати на перевізників. Влада все ж відреагувала на акцію протесту. Проте реакція була не такою, як передбачали перевізники. Питання щодо відшкодування перевізникам за пільгові перевезення за 2016 рік активно обговорювали на сесії міської ради. Згідно чого відшкодовувати? Заборгованості на сьогоднішній день немає. Вона не є зафіксована ні актами виконаних робіт, нічим. Я скажу вам чесно, вже 2 місяці зустрічаюся з перевізниками, голова асоціації перевізників. Ні одної конкретної пропозиції, крім аркуша, навіть не А4, і відручки щось написано, я не бачу. Згідно закону, вони зобов'язані перевозити пільгові категорії населення. Також, згідно бюджетного кодексу, а також закону про бюджет, нам ці повноваження не делеговані, а просто написано, що є можливість, що нам дали можливість фінансувати дані видатки. Але для цього потрібно приймати програму, і тільки після прийняття програми з факту можна фіксувати заборгованість актом виконаних робіт і відповідно відшкодовувати дані кошти. Згідно договорів, які вони підписали,
На це начисляється штраф. Тобто за сьогоднішню акцію протесту з 10-ї години ранку до 4-ї після обіду це буде їм коштувати 36 тисяч гривень. Хотіли компенсації, натомість ще й самі мають сплатити чималий штраф за акцію протесту, точніше за недотримані умов договору. Зате в наступному році проблем із компенсацією за проїзд пільговиків не буде. Відповідну програму відшкодування мають затвердити вже наступного року. Державної субвенції на відшкодування за пільгове перевезення немає. Ви знаєте, що впродовж року депутатський корпус двічі звертався із з такою пропозицією до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Відповіді, на жаль, немає. Для того, щоб ми не обмежували право пільговиків на безкоштовний проїзд, ми пропонуємо затвердити програму відшкодування за пільгове перевезення. Передбачаємо приблизно на ці потреби 5 мільйонів гривень. Варто додати, що відшкодовувати місту проїзд пільговикам буде само собі. Адже з наступного року перевезенням пасажирів займатиметься комунальне підприємство. Цими днями на профільній депутатській комісії міської ради погоджено з подальшим затвердженням виділення 75 мільйонів гривень на закупівлю нових автобусів. Наскільки стверджує управління міського господарства, буде закуплено всього 35 автобусів. По-перше, я не впевнений, що цієї суми вистачить на ці автобуси. Але таку програму нам представили дуже швидко. Навіть вона ніде не обговорювалася, знову вона з'явилася тільки на самій комісії. Депутати були поставлені перед фактом. Тож, чи повернуть перевізникам кошти за проїзд пільговиків – навряд чи. Але останнім перейматися з цього приводу не варто. На них ця ситуація ніяк не вплине. Вони і надалі будуть користуватися громадським транспортом безкоштовно. До слова, в інших містах, де курсує міський громадський транспорт, подібних спірних питань не виникало. В Ужгороді на компенсацію перевізникам виділили цього року 13,5 мільйонів, наступного прагнуть виділити близько 22. Але цифри, як кажуть у міській раді, поки що на стадії коригування. В Хусті на відшкодування на перевезення пільговиків на 2016 рік запланували 995 тисяч гривень, наразі видатки становлять 880 тисяч 536 гривень. На Мукачеві за компенсацію з перевезеннями склалась от така ситуація. Питання компенсації перевізниками обговорювали і на міській сесії. Цього четверга тривала вона понад 2 години. 62 заплановані питання та 11 у Різному. Почали із затвердження в новій редакції положення про виконком, статуту територіальної громади міста та ряду статутів міських закладів культури. Далі перейшли до програм розвитку міста, які попередньо розглядали на профільних комісіях. Так, бюджет муніципальної поліції у 2017-му складатиме 4 мільйони 800 тисяч гривень. На розвиток культури обіцяють понад 2 мільйони, на фізичну культуру і спорт – 1 220 000, на програму «Захист прав дітей» – 800 тисяч гривень. Говорили й про медичну сферу, продовжили фінансування хворих та про освіту, зокрема харчування школярів та розвиток позашкільної освіти. Пробно встановлені спеціалізовані школі номер 16. Ми хочемо встановити у всіх школах по 2 комплекти фонтанчиків. І надалі з міського бюджету будуть виплачувати премії почесним громадянам Мукачева – це 204 тисячі, стипендії 15 найкращим школярам – по 500 гривень кожному. Щодо фінансів, депутати внесли зміни до бюджету цього року і затвердили проект на рік наступний, але в цифрах року 2016-го, в якому запланували підвищення надходжень на 19,5%. Але поки державний бюджет не ухвалений, говорити про затвердження бюджетів місцевих поки що зарано. На Хуській районі депутати цього тижня збиралися аж 2 рази. На початку тижня сесію зірвали через ігнорування звітів та депутатів начальником відділу освіти, молоді та спорту Хуської РДА Павла Русина. Офіційно чиновник перебуває на лікарняному. Вдруге депутати району зібрались цієї п'ятниці, слухали насамперед звіт голови. У звітному періоді проведено 12 засідань сесії районної ради. На них розглянуто 172 питання. Звітував і прокурор, який проінформував про стан законності на території Хуського району. За 11 місяців 2016 року зареєстровано відділом поліції 6632 заяви. Кримінальна ситуація на території Хуського району протягом 11 місяців характеризується кількістю зареєстрованих злочинів трохи меншою, ніж у минулому році. Рівень злочинності на 10 тисяч населення становить 46,4, що є меншим, ніж по області. Для таких показників
номер 77. Йшлося на засіданні районної сесії про хід кримінального провадження, порушеного Хуцькою місцевою прокуратурою щодо службових осіб відділу освіти, молоді та спорту Хуцької РДА за фактом службового підроблення шляхом зловживання службовим становищем, що спричинило розкрадання державних коштів особо великих розмірах. Депутати затвердили список присяжних, структуру та чисельність виконавчого апарату райради на наступний рік, а також низку програм на наступні роки. Насамкінець одноголосно внесли корективи до бюджету на рік поточний. В Ужгороді говорили про об'єднання громад. На конференції, присвяченій цій темі, зібрались представники з усієї України. Цей захід відбувається на підставі угоди із словацькими колегами, які співпрацюють з Ужгородським національним університетом у виконанні грантового проєкту, який ставить за мету дослідити ноу-хау, тобто якісь нові речі у провадженні досвіду транскордонної співпраці, ну і разом з тим зміни адміністративно-територіальної зміни в Україні. В рамках грантового проєкту допомагають закарпатцям в питаннях об'єднання і колеги зі Словаччини. Ми вже мали справи з реформою. Процес нелегкий, є деякі проблемні аспекти, що тривають і по сьогодні. Але в цілому процес успішно завершений. На Україні основна проблема – це географічний простір, локація. Також тут є багато національних меншин. Ми маємо провести цю реформу, аби всі аспекти кожної області були враховані. Думаю, що процес у вас триватиме трохи довше, ніж у нас. І перш за все, це через велику територію країни. Процес об'єднання громад на Закарпатті розпочали давно, були низько. Суперечок непорозумінню. Так, протягом року три громади в області таки утворились, багато на шляху об'єднання. Згідно з перспективним планом від уряду, на Закарпатті мало б утворитись трохи більше 30 громад, але така мала кількість наразі нереальна. Адже в плані не враховане специфічне об'єднання області, кажуть фахівці. Специфіка у нас дуже багато питань виникає географічних, а саме то, що область межує з 4 країнами Євросоюзу. Дуже багато є сіл, які можуть конкурувати між собою центром громади. Обговориться це питання. Крім того, 51% заліснення території, ліси, гірські населені пункти, то все не входить в методику, яку розробив Кабінет міністрів. Тому для Закарпатської області тут треба дуже виважено розробити перспективний план. Наразі Закарпатська область єдина в Україні, де не затверджено перспективного плану. Він розроблений на 53 громади, але поки його не затвердять, питання подальшого офіційного об'єднання в області під питанням. Ну а процес децентралізації триватиме і наступного року, а влада має забезпечити її гідним фінансуванням. Про це заявив заступник голови ЦВК України Андрій Магера. За попередніми підрахунками, ЦВК на проведення виборів у громадах у наступному році потрібно більше, ніж 360 мільйонів гривень. Нагадаю, 11 грудня в Україні вже відбулись вибори у 41 територіальній громаді. 18 грудня обирають і на Закарпатті, проходять вибори до Полянської територіальної об'єднаної громади. Більше про результати виборів дивіться вже у випусках новин завтра. Цього четверга нарешті на Закарпатті надійшов останній транш коштів з Державного фонду регіонального розвитку, передбачених на 2016 рік – 33,1 мільйона гривень. Усі кошти спрямовані для оплати вже виконаних робіт на різних об'єктах. Це будівництво доріг, у тому числі ділянки траси Дяково-Вилок, купівля лікарського обладнання, капітальний ремонт водопроводу в Солотвині Тячівського району. Реконструкція та реставрація спортивних об'єктів, лікарень, шкіл, дитсадків – про це повідомили в ОДА. Нагадаю, всього на 2016 рік для Закарпатської області передбачено 110,5 мільйонів гривень цих коштів, із них 33 мільйони мали надійти в грудні, і ось нарешті вони надійшли. Національний банк України продовжив обмеження на рух валюти. Рішенням НБУ пояснили наявністю ризиків для цінової фінансової стабільності. В Україні продовжують діяти обмеження на купівлю готівки валюти фізичними особами, ліміт 12 тисяч гривень на добу. Також зберігся і ліміт на зняття готівки з валютного рахунку. Він становить 250 тисяч. Окрім того, далі діє заборона на дострокове погашення кредитів нерезидентів. Також збереглось обмеження на обов'язковий продаж надходжень в іноземній валюті на користь юридичних осіб на рівні 65% та умова просто 20-денний термін розрахунків за операціями з експорту та імпорту товарів. Ну і на цьому тижні наші журналісти вирішили провести експеримент. Напередодні свят. Скільки коштує 100 українських гривень і що можна за них придбати? В продовження теми грошей та що собі можна дозволити на сотню Ірина Ковальчук розкаже.
Гривню в Україні ввели в обіг в 1996 році. За 20 років купівельна спроможність громадян змінилася. Подивимося, що можна сьогодні в Мукачеві купити на суму 100 гривень. Відповіді мукачевців на це питання одностайні. Ой, не знаю навіть, що можна. Навіть не знаю. Ніч. Що, купити хліба, купити рису? Так і все, що там, на два дні тих 100 гривень? А за 40 років дав роботи, дав 1200 гривень? Так то є ганьба. Абсолютно нічого. Що коли було 100 гривень і 100 рублів – це ноль. Це дві булочки і два яблука. Чи хочете удостоверитися, прийдіть купіть. Все, більше нічого. Вони вже не варті, гроші обезцінилися. Спробуємо з'ясувати, що можна покласти у кошик сьогодні на 100-гривневу купюру. Почнемо із товарів першої необхідності. Причому орієнтуватися будемо не на найдорожчі продукти, а на доступні ціни. Пакет, олія соняшникова 900 мл, пачка солі кілограм, мука пшенична кілограмова пачечка, цукор 900 грам, гречка 700 грамова пачка і хліб. І це ми маємо чек на 100 гривень. З кисломолочної продукції купили майже літр молока по пачці сметани 400 грам та масла 200 грам, 400 грам творога і 250 грам твердого сиру. За 100 гривень 71 копійка. Без м'яса та риби в раціоні обійтися складно. На 100 гривень із м'ясної продукції ми можемо купити, до прикладу, свинини, кілограм 200, або курятину, кілограм 600, і як альтернатива риба, кілограм 430. Овочі та фрукти теж обов'язкові для здорового харчування. На місцевому ринку нам запропонували на 100 гривень набір овочів та фруктів. Я можу дати на 100 гривень 3 кілограми картоплі, кіло цибулі, кіло морковочки, кіло бурячка, кілограм яблук, це ще може бути кілограм мандаринчиків, фасолька у нас є дуже хороша, літр 30 гривень, то можемо пропонувати по пів літра з різного асортименту. Ну і ще й чесночок на добавочку, це вже презент у подарунок людям. Переходимо до засобів гігієни. Із хімії візьмемо засіб для миття посуду, пральний порошок, 400-грамову пачечку, зубну пасту, мило, шампунь, шкрібок і туалетний папір. Ідемо на касу розраховуватися. Йому 109,50, можу запропонувати сірники на 50 копійок. Аби з'ясувати, що з ліків можна купити на 100 гривень, завітали у аптеку. Найбільш затребуваними виявилися такі препарати, як сироп від кашлю, диклофенак, гриб флю, дві упаковочки, пластиночки цитрамону, панкреатину, валідолу і каптопрес. Будь ласка, 100 гривень, 1 копійка. Зрозуміло, що одяг теж товар першої необхідності, але ціни в мукачівських магазинах навіть і не починаються зі 100 гривень. З одягу на 100 гривень можна купити хіба що дві пари шкарпеток і колготи. Із розваг на таку суму можна з друзями зайти в кав'ярню, до прикладу, у чотирьох випити по еспресо та з'їсти по шматочку самого дешевого тістечка. Як альтернативу можна запропонувати відвідати кінотеатр. За 100 гривень можна придбати квиток, пляшечку кока-коли та попкорн. Якщо ви вирішили когось запросити, вистачить лише на квитки на денний сеанс. Варто додати, у інших країнах у еквіваленті на 100 гривень можна придбати значно більше товарів. До прикладу, у Грузії – кілограм сосисок, у Білорусі – 300 грамів голландського сиру, у Росії – кілограм пельменів, у Греції – літр оливкової олії. Зате у Польщі у кошик ви покладете кілограм яловичини, кілограм сосисок і літр олії. Або в Італії – кілограм помідорів, 10 яєць і кілограм персиків. Чи у Австрії – кілограм шоколаду, півлітра пива і 300 грам хліба. А у Англії – літр молока, кілограм яблук і 800 грам
хліба. У Австралії 200 грам чаю і кілограм макаронів. У Канаді – туш кукурки. В Японії – 400 грам креветок. У Китаї – літр води, кілограм картоплі та кілограм апельсинів. У США взагалі існує багато крамниць та кафе з дешевою продукцією. Звичайно, і покупна спроможність у цих державах відрізняється від нашої. У 2017 році уряд обіцяє підвищити мінімальну зарплату вдвічі. Варто сподіватися, це підвищить добробут та рівень життя пересічних громадян. Тема медицини, особливо в ці дні, коли в Україні та на Закарпатті фіксують збільшення рівня захворюваності, актуальна як ніколи. Під час візиту на цьому тижні до Чернівців прем'єр обурився за хмарними цінами на ліки. Хронічне недофінансування та недореформування медичної галузі теж має свої наслідки. Стверджувати, що українська медицина здорова, було б неправильним. Олександра Балух слухала думки людей про те, чого потрібно від медицини, далі «Голос народу» прямим текстом. Медичне страхування в Україні – реальність чи наївні мрії? Жителі більшості країн уже давно користуються страховкою і не нарікають. Ситуація ж у сфері охорони здоров'я нашої країни складна. 60% українців вважають цю галузь найбільш корумпованою. Приміщення більшості медичних закладів потребують ремонту та реконструкції. Обладнання застаріле, технологічна база відсутня. Як альтернативу такій ситуації пропонують страхову медицину? Це питання обговорюють уже протягом 20 років, однак поки безрезультатно. Тут слід розуміти принцип такої медицини. Це система, за якою українці не боятимуться хворіти і будуть упевнені, що отримують медичні послуги належної якості. Бувають і складні випадки, коли суми внеску просто не вистачить, аби покрити обслуговування. Це операції чи реанімаційні заходи. Закарпатці ж за таку альтернативу державній медицині, однак поки говорять про це невпевнено. Рівень медичного обслуговування в Мукачеві та й загалом в області наразі турбує чи не найбільше усіх краян. Із настанням зимнього періоду, а відповідно із загостренням різних хвороб чи інфекцій, люди змушені звертатися до лікарів. Та чи не бояться вони цього і загалом, яку альтернативу вони шукають чи яких змін чекають, ми дізнавалися сьогодні у мукачевців. Раз весь мир живет по страховой медицине, значит, надо постепенно туда и переходить. Вопрос только в том, чтобы не получилось так, что перешли на страховую медицину, и те, которые пользовались стандартной, постоянной, привычной, те окажутся в самом плохом условии, потому что у них страховка еще не отработана, государство страховку не оплачивает, и это надо делать заранее. Вот человек переходит на страховую медицину, несколько лет вносит взносы, и потом ей спокойно пользуется. Если она будет осуществлена не с ущербом для тех людей, которые пользуются медициной. Я за. И так хабарі будуть, і так будуть. Двойні. Ну, може, з часом воно стане нормально, як в тих європейських державах. Ну, все одно треба двигатись кудись вперед. Страхова медицина в всьому світі, то найбуде і в нас. Думаю, що покращила би. Чому? Ну, тому що не треба буде давати взятки і все таке. Якщо більшість країн знайшли в цьому вихід, я думаю, що для нас це теж можливо, є вихід із цієї дуже важкої ситуації. Я ставлюся до цього позитивно, оскільки я вважаю, що люди мають, якщо вони хочуть мати належний рівень послуг, вони мають самі його собі забезпечувати. Уже здійснили спробу запровадити медичне страхування у Тячівському районі, однак поки там страхують тільки породіль. Це нове, скажімо, для всіх, як для медиків, так і для вагітних, форма такої послуги. Я думаю, що вона з часом буде удосконалюватися, розвиватися, покращуватися, тому що іншого механізму, іншого можливості на сьогоднішній день ми не маємо. Тому що ми не в змозі лікарня зараз забезпечити всіма витратними матеріалами, медикаментами. Мені здається, воно буде безпечніше для життя, для мене. Спокійніше, впевненіше. А там уже як Бог дасть. Тим часом у пересічних закарпатців виникає питання, яка ж різниця, кому платити – безпосередньо лікарю чи страховій компанії? Мені здається, наші люди привикли вже більше довіряти все-таки людям, ну, тобто лікарям, а страхові компанії, вони трохи ще будуть не зовсім довіряти. То буде залежати, яку люди будуть мати зарплату. Ну, то, навірно, ліпше буде медицина. Може, не буде такої вже корупції, як тепер. Підеш до врача і все треба, де ти даш то. Дивлячись, яку суму
От, наприклад, я часто їжджу в Мадярщину. Там уже років 15 страхова медицина. Або домашній лікар. Та чому у нас не роблять такої? Наразі в Україні фінансування лікарень відбувається пропорційно до кількості ліжкомість. Страховик зацікавлений насамперед у тому, аби його клієнт був здоровий. До прикладу, у Європі існує практика гнучких знижок для людей, які ведуть здоровий спосіб життя. Наразі вже здійснюються певні кроки до впровадження страхової медицини. Однак, чи взагалі готові до цього українці та коли прийдуть такі зміни – це питання відповідей, на які у нас поки немає. Продовження теми медицини. Один з перших репортажів із серії, в яких умовах народжують закарпатські жінки, чому вони стараються з менших міст виїхати народжувати до більших або ж за кордон. Кому і як довіряють найцінніше життя своїх новонароджених дітей, мої колеги розкажуть. Свалява – невеличке містечко, районний центр Закарпаття. У центрі доволі людно, гуляє багато мам з дітьми. Більшість з них народжували у Мукачеві та Ужгороді, трохи менше – у сусідній Угорщині. Але знайшлися і ті породілі, які народжували у пологовому відділенні Свалявської ЦРЛ. Я коли рожала, то файні було. Да, мені, я казала, що більше тут Сваляві тільки буду рожати. У мене тепер і тітка буде рожати, також тут хочу Сваляві. А скільки коштує кірогів в Сваляві? Ну, якщо так просто, то 1000-1500 гривень. Лікарю 500 гривень. Так, а ну, в общому, там акушеркам ще 1500 гривень входить. Ми купляли все список повністю, що він нам писали до родів ще. То, що води гарячої нема. А так нормально може бути. Так. Уколи, шприци. Ну, десь там 200 гривень, десь так. А ну, так більше нічого. Умови, я б сказала, не дуже, тому що, розумієте, все було шикарно. Професійний рівень – це однозначно лікарів, а те, що таракани бігали в Сваляві, в пологовому, тому я боялася дитину і біля себе, тому ставила в цей кювет. 2500 це за першу дитину, 2 за другу, а за третю я сказала, що я давати не буду і не давала нич. І зразу список на 200 гривень направляють, яку саме треба йти аптеку. Аби запитати, скільки приблизно коштує набір породілі, зайшли у аптеку на території Свалявської ЦРЛ. Лікар пише і заходить списком. Акушерсько-гінекологічне відділення на третьому поверсі лікарні всього на 26 ліжкомість. У палатах доволі пусто – дві мами та одна вагітна. Нормально вода є, і холодна, і тепла, коли так, коли буває. Тепло у палатах, нема скарг на такої. Постійно прибирають. Ми не домовлялися з лікарем нічого. Нам нічого ще не казали такого. Для мене, що мені потрібно на родину, написали список і все. Що потрібно саме купувати. Завідуюча відділення підтверджує, жінки змушені докупляти окремі препарати. У нас нема ціни за рот. Жінки у нас поступають у нас із консультації, жіночої консультації. Нам жінкам видають списки, що вони мають з собою підготувати на роди. Жінки з тими списками купляють все, що їм треба по списку і приходять з тим сюди на роди. Якщо треба щось докупити, якщо ми маємо, якщо є ургентні ситуації, кровотечі чи якісь інші нюанси, по ургенції у нас є необхідні матеріали. Набір на фізіологічні роди приблизно в аптеках до 400 гривень на фізіологічні пологи. На кесарів розтин набір для, я рахую лише те, що ми беремо на операцію, той набір на саму операцію. 1200-1300 залежить від ціни, в основному від ціни шовного матеріалу. Ну, а вже забезпечення післяопераційне медикаментами, що у нас є у бюджеті, що ми можемо дати, ми даємо. Чого в нас немає, жінки купляють самі. В основному антибіотики, розчини, системи, шприци ми стараємося дати, особливо верствам населення, які соціально не забезпечені. На жаль, для всіх у нас немає. Пологове відділення у структурі Свалявської ЦРЛ, а державні установи фінансуються з державного бюджету. Медичне забезпечення у нас можна сказати, на 85%, але 15% все рівно
мусять докупляти, мусять якось забезпечувати жінки себе самі, тому що деякі є ліки, які не маємо в бюджеті, не маємо у розпорядженні. Районний відділ охорони здоров'я, то все нам виділяють гроші, виділяють на лікарню, виділяють на адміністрацію, і ми одержуємо централізовано із аптеки. Пані Клара та пан Роман – щасливі люди. Вони ще й батьки 6 чудових дітей. Найменшому нащадку 8 років, найстаршому – 17. Однак є сторінка в житті цієї пари, яку згадують смутком та болем. У нас перша дитинка померла в українських пологових будинках, тому ми не довіряємо. А скільки обходяться пологи в Угорщині? Ніскільки, ми нічого не платили. Там не треба платити ні за що, тому що діє міжнародна угода між Україною і між Угорщиною, це через Червоний Хрест, а з Румунією вже не діє, тільки з Угорщиною. Тому що якщо попадаєш, у тебе починаються роди і там, тоді безплатно. Це ідея спасіння життя. Батьки ні в якому разі не звинувачують у смерті первістка лікарів. Однак мають з чим порівняти. Кажуть, умови в угорському пологовому та в пологовому у Закарпатті значно різняться. Спеціалісти, проблема в умовах, в яких вони працюють. Тобто, 6-ту дитину я рожала 5 днів. Я казала чоловіку, давай вже будемо рожати тут, в Ужгороді. А він не хотів. А коли я вже там була, я просто змогла зрівняти іменно гігієну і умови в лікарні. Тобто я не могла би жалуватися на наших лікарів, бо наші лікарі дуже хороші. У нас проблема в тому, що умови в лікарні. Молода пара Мар'яна та Ярослав з Ужгородського району. Ще не є батьками, але вже готуються. Знають, це сьогодні доволі дороге задоволення. Я так знаю, бо у селі в нас багато таких, що дітей маленьких мають. Та є, що не... Тобто яку суму це вкладує, наприклад? Одні кажуть, що десь 10 тисяч, другі, що більше, ми так і не знаємо, що це. Люди по-різному говорять. А ось це Денис. Хлопчик міцно тримає в руках конструктор. Тішиться. Сьогодні в нього 5-й день народження, і це перший подарунок, який отримав нині від бабусі. Мені тато купить костюм із злого Спайдермена, і ще мама мені купить... двох спайдерменів і одного ніндзяга. Пані Єва розповідає, народжувала її донька в Ужгородському пологовому. І сім'я повністю задоволена умовами. Жінка зізнається, на пологи не витратила жодної копійки. Хоча й знає, багато людей говорять, що за пологи платять. Однак пані впевнена, що це все залежить від самих людей. Тут в Ужгороді народжувала без копійки грошей. Нічого не платили, і все було прекрасно. Люди винні самі не треба давати, то і вони і не будуть брати. Брати тільки те, що дійсно потрібно. Батьки готові віддати все, аби тільки умови та процес народження були належними. На рахунок медицини хотілося, що говорити можна, мінусів дуже багато знайти. Але єдине, що можна сказати, це кожна держава, і ми би хотіли, щоб медицина стала краще. І, звичайно, що я думаю, я завжди так говорю, що держава починається з медицини. І якщо ми будемо багато уваги приділяти тому, що не лише народження, а від самого зачаття тої дитини, слідкувати за нею, відповідна медична допомога буде, то й країна буде на належному рівні. Все починається з медицини. І дай Боже, щоб наша держава, наша країна справді зрозуміла, що це дуже важливо для нас, для кожного з вас і для майбутнього покоління. Закарпатці кажуть, фінансування медицини, зокрема акушерства та гінекології, недостатнє. Просять, аби чиновники звернули належну увагу на медичну сферу, особливо на акушерство. Адже тут закладається фундамент майбутньої української нації. Держава згадує про нас двічі в році, та кажуть ліквідатори ЧАЕС про свою значимість для країни. 26 квітня, коли сталася катастрофа, та 14 грудня. Цей день прийнято вважати днем ліквідації аварії. Що кажуть самі чорнобильці про ті страшні дні? Та чому просять звернути на них увагу, знає Тетяна Легеза.
26 квітня у Чорнобилі сталася катастрофа, яку ще довго людство буде пам'ятати, а особливо ті, хто брав безпосередню участь у ліквідації. Василь Васильович один із перших поїхав туди, звідки всі тікали. У Чорнобилі разом із колегами працював у дорожній інспекції. Стежили, щоб цивільні авто не заважали ліквідаторам дістатися АЕС. Але що таке викид величезної кількості радіації, на здоров'я відчув уже з перших днів. Відчував гіркоту в роті, сухость. Управитися на третій день вже тяжко було, по-легкому. От такі дії я відчув буквально через три дні. А сьогоднішні висловлювання на кшталт «яблука такі великі, мов чорнобильські» тоді були реальністю. Як продовжує Василь Васильович, це було страшне явище, і вірити в побачене було складно. Скажімо, гриби. Гриби такі були величезні, в житті не бачив таких грибів. Ну, скажімо, приблизно діаметром 50 сантиметрів. Шапка гриба 50 сантиметрів. Клубніка така була велика, як курячі яйця. Ще один ліквідатор Микола Григорович поїхав на місце події у 87-му році. Там у складі бригади виконував в основному ручну роботу. Біля самого блоку доводилося працювати по 2-3 години на день. Із тодішніх колег п'ятеро вже відійшли. У нас були прибори, ми замірювали там все, ну, убирали основним кабельні там лінії, де техніка не могла, там же ж кровоматомної станції. І далі до Прип'яті то все земля знята. На 30 сантиметрів ліс, все похоронено. Чоловік із 5 медалями на грудях пишається своїми заслугами, але з помітним болем та образою говорить, як про них забула країна. Та додає, держава нас згадує двічі на рік – 26 квітня та 14 грудня. А тому ні про яку допомогу навіть мова не йде. Держава дуже нас обідала. Дуже обідала. Я дивлюся по людей, і по пенсіям, і по виплатам матеріальної допомоги, там, і на оздоровчі цілі. Навіть дійшло до того, що це друга категорія, яка дійсно може людина взагалі не дістають путівки, лише перша категорія. Все. Оздоровчі цілі дають 100 рублів, а якщо згідно закону, мають на рік давати 5 тисяч. Не відчувають поваги навіть від обласних депутатів. Це за те, що 30 років тому ці чоловіки жертвували життям. А сьогодні розплачуються вкрай важким здоров'ям, адже переважна більшість з них помирає, не доживши навіть до 60 років. Ні один чорнобилець-ліквідатор не є здоровий. Ні один. Але знаходяться і у нас. Серед депутатів обласних навіть люди, які починають, що вони там, а він хоч один там був, не був. Проблемним залишається питання забезпечення житлом інвалідів-чорнобильців. Таких на сьогодні до 200. Та наступного року змін не варто чекати. Бюджет виділяє на цю пільгову категорію, як і цього року, 6,8 мільйонів гривень. Серед основних пільг, які все ж передбачає держбюджет, пенсія у 3316 гривень та можливість санаторно-курортного оздоровлення, про що чиновники у листопаді цього року прийняли нову постанову. У цьому році за даною бюджетною програмою було передбачено на санаторно-курортне оздоровлення 520 тисяч гривень, які повністю використані і освоєні. Угода буде підписуватися між людиною, яка претендує на путівку за державні кошти, органом соціального захисту, управлінням, вірніше, і санаторієм, куди саме відповідно до медичних показань буде направлена людина. Є проблема із документами, які підтверджують, що особа дійсно є чорнобильцем. Органи пенсійного фонду на сьогоднішній день вимагають такі документи, які, на жаль, знищені, або строк їхнього зберігання 3 роки, 10, а пройшло вже 30. Тобто на сьогоднішній день у нас дуже багато роботи. Чорнобилець мусить доказувати, де він був, коли він був і що він саме виконував 30 років назад. За самостійне оздоровлення область цього року відшкодувала 100 тисяч гривень 19 громадянам цієї пільгової категорії. А на честь дня ліквідації катастрофи на ЧАЕС обласна рада та адміністрація підготували відзнаки ліквідаторам аварії. Мужність, героїзм, готовність віддати життя чиновники оцінили трояндою та почесною грамотою. Нині на Закарпатті проживає понад 4 тисячі громадян, які постраждали внаслідок катастрофи на Чорнобильській АЕС. З них понад 2000 – це безпосередньо ліквідатори аварії. І ці люди потребують неабиякої допомоги – фахової, медичної та матеріальної. Тільки за минулий рік від наслідків катастрофи померло понад 100 осіб. І стільки ж у поточному. Інвалідами стали 250. Цієї ночі до чемних дітей приходитиме Святий Миколай. Найбільше ж дива очікують діти та батьки, які лікуються в онкогематологічному відділенні.
Родина, яка від страшної хвороби вже втратила сина, зараз займається волонтерством. Влаштовує свята дітлахам, які волею долі опинились у заручниках хвороби. Наш наступний сюжет не про подарунки, а про вияв милосердя. Про те, чого все-таки потребують лікарі у цьому відділенні. Анна Товт розкаже. Вже котрий рік поспіль родина Шипот разом з небайдужими всіляко допомагають хворим дітям. Тетяна та Денис також втратили дитину через важку хворобу, тому як ніхто знають біль матерів і діток, яким долею судилося пережити важке випробовування. Сьогоднішню подію можна приурочити до дуже трагічної дати. Помер маленький хлопчик Артем Шипот. І, ну, в пам'ять цього хлопчика ми вирішили 3 роки назад вперше провести таку акцію. Традиційно до Дня Святого Миколая маленькі пацієнти онкологічного відділення отримали від благодійників подарунки та солодощі. Вони так і пишуть листи свої, побажання, і ми стараємося із добрими людьми разом виконувати їхні бажання. На сьогоднішній день у нас 52 дітей, які отримують подаруночки. Листи дітей пані Тетяна розміщує на своїй сторінці в соціальній мережі. Таким чином всі охочі можуть ознайомитися і по бажанню долучитися до благодійної справи. Листи бувають різні. Бувають просто просять здоровечка. І більше нічого. Навіть своїй подружці, яка з ним лежить. Або бувають просто машинку, просто ляльку, просто іграшку. І оскільки ми не маємо ніякого фонду, ми просто публікуємо дані вже мам, з якими ми спілкувалися, які розказали нам свою історію, розказали історію дитини, описали трошки історію хвороби і що наразі потребує дитинка. Є такі складні операції, які проводяться лише за кордоном, навіть в Києві у нас, на жаль, неможливо це зробити. Дуже складно з пошуком донорів. На жаль, є багато таких діток, яким потрібно саме лікування за кордоном, і такі великі суми просто батькам не в змозі зібрати самостійно. Подарунки до Дня Святого Миколая отримали й дітки, які лікуються амбулаторно. Деяким люди добрі розвозять, і сюди ми прийшли їх привітати, хто тут залишився. Допомагають люди таким дітям не лише подарунками, а й фінансово. Збирають кошти на лікування, по можливості купують необхідне для онкологічного відділення. Завдяки їм у нас робиться вентиляція, якої дуже потребувало відділення. Кошти були, ми зробили ці лавочки діткам, щоб дивилися мультики, вони не мали де сидіти. Лавочки з ящичками для ігрушок, потім подушки нові закупили, досочку теж добрі люди, спонсори, на досочку їм поставили. Зараз це, що потрібно, сканер 3 в 1, щоб мами мали змогу робити ксерокопії документів. До акції долучилося чимало людей, кожен допоміг, чим міг. Я просто би хотіла подякувати всім, тому що ми просто не чекали таку велику кількість і таку позитивну реакцію від людей. Нам дуже багато помогло. Я навіть не зможу назвати всіх поіменно, тому що це більше, ніж 100 людей збиралося для того, щоб ми сьогоднішнє свято провели. Та попри благодійність людей, є питання, які потребують вирішення насамперед із боку держави. На жаль, держава, якщо ви слідкуєте, наша міністр охорони здоров'я заявила, що в 17-му році не будуть забезпечені ліками онкологічні хворі, тому що держава йде на шляху попередження захворювань. Мені здається, що це погано, тому що попередження, скажімо, онкологічних захворювань не залежить від лікарів. Це на 95% те, що ми їмо, те, в чому ми живемо. Лікар каже, є препарати, які не зареєстровані в Україні, але входять в протокольне лікування, і забезпечувати їх мала б держава. Але ми на це впливати не можемо. Це має в першу чергу держава за це дбати. А то, що роблять люди, волонтери і небайдужі люди, що вони закуповують десь за кордону, привозять, це не вихід ні для відділення, ні для дітей, ні для лікарів. Але ми не можемо кинути дітей без допомоги, і
Тому інколи ми ризикуємо і своїм здоров'ям, і здоров'ям дітей. Лікарі роблять все можливе і неможливе, щоб допомогти. Чи потребує відділення тепер негайно щось? Так, щоб негайно, щоб щось було, не треба. Так, безумовно, є думки про те, що було б непогано апарат для визначення рівня метотрексату в крові, для того, щоб ми могли високодозні протоколи з метотрексатом проводити, а без цього апарата ми просто не маємо права. Ми і так багато робимо того, що мали б робити на більш високому рівні, скажімо, інститут рака, Охматдит і так далі. На жаль, статистика показує, що дедалі більше дітей страждають від онкологічних захворювань. Цього року досить багато дітей вперше взятих на облік, більше 40. Трохи нетипова ситуація для Закарпаття. Зазвичай у нас 32, інколи 25 було, але цього року дуже багато дітей взято на облік вперше. По області стоїть на обліку дітей, які закінчили лікування і стоять на диспансерному обліку, більше 150 дітей. На щастя, не всі діти з злоякісними пухлинами. Є діти, які поступають з патологією крові, там тромбоцитопенії. Є діти з важкими анеміями, які потребують переливання крові. Приходять діти, які вже проліковані, але ми проводимо спостереження за ними з метою раннього виявлення ускладнень або там метастазування або прогресування хвороби. Тож хочеться вірити, що й держава так само, як небайдужі люди, набагато більше допомагатиме таким дітям, які, як ніхто інший, потребують цього. Останні роки, на диво, спільнота закарпатська почала проявляти свою увагу до цих нещасних діточок. І ці люди, які багато роблять для відділення, сьогодні були із інституту, із університету, діточки, які принесли фрукти, з 13-ї школи якісь діточки мають, греко-католицька конфесія збирає гроші, і на сьогоднішній день, дякувати Богу і людям, ми почали отримувати більш-менш то, що в чому є потреби в відділенні. Та найголовніше, кажуть лікарі, боротися за життя своїх дітей і вірити в краще, а благодійники у свою чергу від щирого серця бажають, щоб святий чудотворець здійснив мрію, яка об'єднує усіх. Мрію про те, щоб діти всього світу були здоровими. Тож нехай диво прийде до кожної вашої оселі. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Звертайтесь на адресу каналу «М-студіо» за номером 067-311-7277. Пишіть нам на електронну адресу, заходьте на наш сайт, аби знати більше. Наразі я прощаюся з вами. Тримайтесь і нехай все буде добре.